До послуг відвідувачів, окрім академічних форм роботи, це оглядові екскурсії, тематичні екскурсії. У нас будуть проходити огляди фольклорних ансамблів. Будуть виступати і лимківчанка, і гудацька тайстра, і вокальний колектив районного будинку культури. Це буде надзвичайно цікаво. Окрім цього, музейні працівники дають можливість відвідувачам заникнути в майстерні творчі наших митців народного мистецтва. Будуть проходити майстер-класи, лозоплетіння, вишивки, писанкарства, гончарство. Тобто ті ремесла древні, які були притаманні селу, вони оживають і промовляють способом життя, побутом, традицією культури до відвідувачів.